В умовах воєнного стану законом передбачена можливість конфіскації автомобілів на потреби Збройних сил України. Система зараз дуже розповсюджена, багато є спекуляцій, в тому числі на цю тему. Загалом всі державні органи повинні діяти тільки в межах, які визначені законом. Дійсно, стаття 41 в зв'язку з воєнним станом обмежує право власності. Але не може бути ситуації в будь-якій, коли якась та чи інша установа просто забирає автомобілі на вулицях або вилучає такі автомобілі. Будь-яке вилучення транспортного засобу є оплатним обов'язково. І тільки за попереднім рішенням. Якщо в разі прийняття такого рішення вищим командуванням, відповідно, Збройних сил, погоджене з районними адміністраціями або з виконавчими комітетами, в тому разі визначений, конкретно визначений транспортний засіб може бути вилучений для потреб Збройних сил. Процедура такого вилучення врегульована на законодавчому рівні. Закон визначає чітко повну оплату вартості такого транспортного засобу, попередню оплату, і в разі неможливості попередньої оплати такий транспортний засіб вилучається з наступним повним відшкодуванням його вартості. Тобто для будь-якого вилучення необхідно мати акт оцінки майна, який визначає, яка є вартість цього транспортного засобу. Має бути рішення про те, що такий транспортний засіб підлягає вилученню. Тільки в такому разі такі вилучення є законним обґрунтованим. Законом чітко визначено, що українцям гарантують компенсацію вартості майна. Отримати її можна як до вилучення, так і після. В обох випадках компенсують 100% від ціни. Відбувається це у випадку, якщо на потреби армії потрібне авто, яке є в українця і яке неможливо оперативно купити та доставити військовим. У разі, якщо українець отримає компенсацію після закінчення військового стану, йому потрібно написати заяву до органів влади. В такому випадку отримати вартість відчуженого майна він зможе протягом наступних 5 років. Безоплатне вилучення можливе тільки в державних або комунальних установ. У всіх інших юридичних осіб приватного права, у фізичних осіб можливе вилучення тільки оплатне, повною вартістю цього автомобіля. Обов'язковим документом, який повинна особа мати, це акт такого вилучення. Тобто, в будь-якому разі не може бути ситуації, коли будь-яка установа вилучає транспортний засіб і не надає особі ніякого документу. Такий як складається в примірниках, який обов'язковому копія цього примірника задається особі і власнику цього транспортного засобу. Цей акт в подальшому є підставою для, в разі, якщо не відшкодовано до його підписання, то є підставою відшкодовування на наступний період на підставі цього документу. Без документу будь-яке вилучення є незаконним і карається кримінальним кодексом.